Київ Дефендерс відправляє черговий вантаж на схід. Ми дякуємо всім нашим партнерам. Особливо владу. Ми тобі дуже вдячні, друже, за надану допомогу. Це все нашим бусом відправляється вже на лінію фронту. Дякуємо, разом переможемо. Друзі, український контрнаступ триває. ЗСУ отримує допомогу від усього світу. Так само і українські волонтери, такі як Київ Дефендерс, отримують допомогу від партнерів з усього світу. Ми дуже вдячні нашим партнерам з Канади, Тарас Бульба Фундейшн, а також нашим українським партнерам пліч-о-пліч за наданий вантаж. Вже завтра він поїде на схід. Дякуємо за допомогу. Друзі, ми з Київ Дефендерс придбали цю чудову зарядну станцію для 79-ї бригади, яка захищає кордони нашої славної України. Зарядна станція забезпечує безшумні зарядки для всіх девайсів, аксесуарів буквально на нулі. І ми хочемо подякувати нашим партнерам Окфонд, особливо Каті, за надану допомогу, яка йде зараз на фронт. Класні компактні саперні лопатки, їжа. Це все допоможе нашим бійцям. Разом переможемо. Слава Україні! Героям слава! Правильно облаштовані позиції – це запорука безпеки для наших героїв із ЗСУ. Тому ми вдячні за наданий будівельний інструмент компанії Stanley Black & Decker у Варшаві, у Польщі, а також в Україні та їх представникам компанії ESCO. Вже зараз цей інструмент ми вантажимо в наш жовтий бус і відправляємо прямісінько до лінії фронту, щоб він допоміг облаштувати позиції нашим героям. Тому долучайтеся, друзі, дякуємо за допомогу.